Чи є у вас вдома гаряча вода? Так, є. З весни немає, ми користуємося бойлером. Гаряча вода є, є колонка, це якраз відбувається на газі. Ну, я живу в Хрущовці, в такій старій квартирі, яка має ще стару систему опалення. Її нема, але я давно вже користуюсь бойлерами на всіх квартирах. Гарячої води немає, бойлер. Ми в'їхали в квартиру, там вже не було гарячої води дуже довго. Сьогодні з'явилася, так. Сьогодні з'явилася гаряча вода, так що, слава Богу. Є, бо є колонка. У нас бойлер, тому є, так. Але у сусідів немає. Ні, гарячої води немає. Я грію воду за допомогою газової колонки. Тому що я живу в старому будинку, збудованому ще 19 столітті. Це в одному з центральних районів Києва. І тому мене це цілком задовольняє, щоб там постійно була в крані гаряча вода. А за що мені гаряча вода? Я користуюсь в Дніпрі, беру воду, п'ю і купаюсь. Є. Я в Вишневому живу, тому є. От. Але стоїть бойлер, і якщо там пару місяців немає, то бойлером користуюсь. Як казали в революційні часи, що митися не дворяне, можна і на кухні в мізки помитися, то вже скоро і кияни, так само і інші люди будуть умиватися, як коти на печі. В зв'язку з цим, що комунальне господарство, знову ж таки, опановане монополістами. Монополісти, які не зацікавлені в тому, щоб зростав життєвий рівень, зростала народжуваність, і щоб Україна була привабливою для людей країною.